Дуже важливий такий факт, що він спочатку все приготував, а потім покликав. Алілуя! Послухай, я хочу тобі сказати, тобі треба не боятися свого покликання. Треба не боятися того, куди Бог кличе тебе. Знаєте чого? Що якщо Бог кличе тебе, то значить Він все вже приготував. Амінь. Тобі треба тільки піти туди. Тільки повірити йому і піти. Як він покликав Авраама. Ви думаєте, що він покликав його в нікуди? Ні. Він спочатку все приготував, а потім покликав його. Алілуя. Він спочатку все приготував до Павла, а потім зустрів його на дорозі. Він спочатку все приготував для всіх нас на хресті. І сказав, завершено, все готове. А потім покликав нас. Алілуя!